мало трансляцію, вибачаємося. Технічні проблеми. Випадає конект інтернету на Михайлівській площі. Тут дійсно з двох боків хтось зрушить інтернет. Але людей багато, і я не думаю, що вони зможуть зараз щось зробити. Пишіть, що ви хочете побачити на Майдані, ой, на Європейській площі, вибачаюсь, на Михайлівській площі. Я вам покажу. З боку Хмельницького. Зараз піду, покажу вам зі сторони пам'ятника Хмельницького. Тільки до вашого дозволу, якщо ще залишився, візьму чаю. Чуєте, в Луганську зібралось 50 тисяч людей, щоб ми її зігнали. Але люди їдуть, так, люди їдуть. Вітамінчики, дівчатка, давайте вітамінчики. А що їде? Вкусний лимончик бабушка принесла із апельсинка. І медом себе приправте. Це зараз немає, бо немає генераторів. Це приносить тільки у термосах. А чай є? Фінансова підтримка під відео – це не для Майдану, це тільки для нашого каналу. Для Майдана можуть дізнатися, є у них рахунок чи нема, але все тут робиться зараз у скриньках. Тобто всі люди складають гроші у скриньки, за ці гроші купуються товари. Ми не можемо до цього ніяк зараз підтримати, тільки трансляції звідси. Пішов тут з Маріуполя. Немає документів на те, що вони мають право носити зброю і мають право носити форму. Також ви можете відправити печені, ви можете відправити гроші на рахунок на нашому сайті на спільне ТВ. Є загальний рахунок з приміткою як допомоги, і ми будемо розуміти, що ці гроші переведені саме для допомоги Європейській площі. Зможемо їх передати. Ти можеш показати? Давай! Давай!
тисячі з годину може спробувати завести рахунок, але з Германії не можу сказати, як це виводом бути. Хотіли прикрутити Ліквей, але Ліквей не хоче. Проходьте, проходьте, проходьте! Добре, тоді зробимо під відео, десь через годину, півтори з'явиться всі рахунки, які, з яких ми можемо збирати гроші. Бо я розумію, на картковий рахунок не дуже добре, а на прямий телефон у нас два модеми, і ми просто розподіляємо гроші між модемами, щоб можна було змінювати чи вести. Обидва канали. Якщо будете скидати, скидайте зараз на другий номер Інтертелекому, бо там, здається, зараз закінчуються гроші. Україні! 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 Україні!
Зараз наша камера спільнобачення основна розгортається. Це проходить розгортання зараз камери спільнобачення. Ці камери ми працювали на ДАН, зараз будемо працювати далі вам європейську Михайлівську площу. Дякуючи вам, ми зараз розгортаємося. Громадське телебачення за гроші громадян буде транслювати, як і попередні 8 діб цілодобово, далі всі події, які будуть відбуватися на центральних майданах країни. Дякуємо вам за підтримку. Пакет з ручками на подобі цього, так? Ці камери зараз знаходяться, другий номер, який під відео написаний. Ви можете підтримати цю камеру, поповнивши на неї рахунок. Люди, небайдужі люди відгукнулися на наш заклик перерахувати кошти на рахунок для інтернету, а також на наш рахунок для на наш банківський рахунок. Вчора деяке наше обладнання було знищено, тому нам сьогодні вдалося докупити того, що нам не вистачало, і ми далі будемо передавати трансляцію. А потім вже будемо, ну, прикрутися, а потім буде виставляти. Якщо трансляція тимчасово буде перериватися, це з технічних причин, тому що можливі деякі технічні накладки, ми все одно будемо її відновлювати і передавати її далі. Залишайтеся з нами. Прийняти закон спочатку до цього. Про який закон? Скажіть, будь ласка, що ви думаєте з цих подій? Вас зараз люди бачать онлайн в інтернеті. Я всіх призиваю всіх киян, щоб вони вийшли на Майдан і підтримали тих людей, які вийшли першими. Шановні, мабуть, більш вагомо скажеться, пане. Мета у нас одна. Усунути Януковича від влади. Це головна мета, і на це має бути спрямовані всі зусилля нашого суспільства. І це можна зробити
тільки поза парламентським методом, тобто нарощуванням громадянської активності непокори. І як тільки хвиля набере певної сили, то тоді і апарат попливе державний і так далі. А його потрібно ліквідувати, тобто усунути від влади. І на той час, поки Янукович при владі, треба припинити, використати з лексикону слово «вибори». Бо при бандиті Януковичу не може бути жодних виборів, може бути тільки їх імітація. І ці балаболки, які говорять про те, що 15-го року ми вибори, нас політологи говорять і так далі. Ну, у нас маса недоумкуватих політологів. Ваше ставлення, скажіть, будь ласка, а ваше ставлення до політиків та їх заяви саме? Так як громадським був спочатку громадський майдан, потім він став політичним.